Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги найголовніші новини за 27 червня. Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Вивчення доказів. Суд триває. Африканська чума – епізоотична ситуація. Обговорили. Стратегія зниження ризиків стихійних лих. Незалежні суди та вільні ЗМІ. Всеукраїнський форум. 22-га річниця Конституції. Відзначили. Життя Теодора Ромжі. Презентація фільму. Протягом минулої доби, 26 червня, у зоні бойових дій на Донбасі загинув один військовий, ще двоє дістали поранення. Про це повідомляють у зведенні прес-центру штабу операції Об'єднаних сил. Впродовж поточної доби бойовики 5 разів відкривали вогонь у бік українських військових. На Луганському напрямку найгарячіше було в районі населеного пункту Кримське. Також ворожа активність спостерігалася біля населених пунктів Зайцеве, Південне, Троїцьке, Катеринівка, Майорськ та Оріхове. У Мукачівському міськрайонному суді відбувається розгляд у справі жорстокого вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. На попередньому слуханні допитали потерпілу, матір вбитого Клару Глебу. За встановленим порядком тепер розглядатимуть наявні речові докази та відеозаписи. Зібраних матеріалів у цій справі 6 томів, проте до розгляду в суді виокремили майже 2 томи. Більше знають наші журналісти. Чергове слухання у справі резонансного вбивства сьогодні відбулося у залі Мукачівського міськрайонного суду. На попередньому засіданні допитали потерпілу і наразі за встановленим раніше порядком розгляду справи вивчали зібрані у ході досудового слідства письмові, речові докази та відеоматеріали. Слухаємо це відповідно до встановленого раніше порядку, допит потерпілий вже відбувся в нас у засіданні, і на даний час слухання справи відкладалося для забезпечення стороною обвинувачення доказів, які вони будуть подавати на підтвердження інкримінованого правопорушення щодо обвинуваченого. Сторона обвинувачення із 6 наявних томів доказів відібрали ті матеріали, які, на думку слідчих та прокурорів, доводять, що саме Едгард Бішко вчинив цей злочин. На сходах, які ведуть на 3-й поверх, виявлено труп чоловічої статі, який знаходиться на східцях між 2-м та початком 3-го поверхів, кінцівками донизу у положенні на спині, головою у напрямку до третього поверху. Головою впирається в 4-му східку сходів. Сторона захисту обвинуваченого, у свою чергу, могла запропонувати розглянути і інші докази, які, на їх думку, доводять невинуватість Бішка. Було вилучено резиновий коврик з автомобіля, який визнаний нас також речовим доказом. Значить, по даному коврику було проведено судову молекулярну експертизу коврику з відповідними висновками і відповідними додатками фототаблиці, а також довідками про вартість проведення даної експертизи. Адвокат обвинуваченого під час вивчення доказів у суді знайшла невідповідності у деяких доказах, зокрема у висновках судмедекспертів. Відповідні пошкодження, які зазначені в даному висновку СМЕ, ми бачимо, які зазначені в області зліва, пошкодження, зліва пише. Далі у внутрішньому дослідженні, чи ці ж 5-го міжреберія, де що? Справа. Так зліва чи справа? Проте було вирішено, що на ці зауваження може відповісти лише експерт, який робив вказані висновки. Тому сторона обвинувачення може подати письмове клопотання, щоб допитати спеціалістів. Тому можете у зв'язку з тим, що докази письмові, які надані, вони досить об'ємні, багато часу, я би попросив також тут зауважити стороні захисту про те, що лише стосовно допустимості і належності доказів висвітлюють, а не взагалі давати оцінку самому інформативності даного доказу, який досліджується. Сьогоднішнє слухання не довели до кінця. Через брак часу всі докази не було розглянуто. Тому наступний розгляд у цій справі призначили на 9 липня 14.30. У Довгому на Іршавщині грабіжники в масках здійснили спробу пограбування Приватбанку. Мова йде про 2 невідомих осіб. Близько 16:00 на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що 2 невідомих у масках намагаються проникнути до відділення місцевого банку у селі Довге. За викликом виїхала слідча оперативна група. Осіб на місці вони вже не застали. Власне, особам проникнути до приміщення не вдалося. Наразі слідчі встановлюють ці обставини інциденту. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 15, частини 3 статті 185. Це є замах на
крадіжку з проникненням. Наразі ми вилучили відео з камер зовнішнього спостереження, які встановлені на банківській установі. Слідство у справі триває. Регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка відбулася в облдержадміністрації під головуванням Геннадія Москаля, оцінила наслідки буревію та градобою, що пройшовся Закарпаттям 12-13 червня. Від негоди постраждали 4 райони області, всього 32 населені пункти. Град і вітер пошкодили дахи на приватних та адміністративних будівлях, водяні потоки зносили дорожнє полотно автодоріг, через буревій значних збитків зазнав лісовий фонд. Згідно з обстеженнями, проведеними місцевими комісіями, загалом пошкоджені покрівлі на 696 житлових будинках, 15 закладах освіти, 10 будинках культури, 4 амбулаторіях. Також пошкоджені 37 ділянок автодоріг, 159 гектарів сільгоспугідь, понад 405 гектарів лісового фонду. Загальна сума завданих збитків оцінена в більше ніж 63 мільйони гривень. На підставі наданих документів комісія прийняла рішення визнати негоду 12-13 червня надзвичайною ситуацією природного характеру регіонального рівня. Таке рішення дає підстави для отримання компенсації для відшкодування наслідків стихійного лиха з резервного фонду Кабміну. Всі необхідні матеріали вже направлені в Державну службу України з надзвичайних ситуацій, повідомила прес-служба Закарпатської ОДА. Скандал в обласному центрі. Тиждень тому, 20 червня, підрядник завершив укладання чорнового шару асфальту на вулиці Капушанській в Ужгороді. Але вже за якихось 3 дні містяни обурилися, коли побачили якість проведених робіт. Скажіть, будь ласка, коли вже якість робіт буде на першому місці? Якщо в Україні нема підрядчика, який би якісно зробив хоч одну дорогу в місті, беріть іноземців. Це до мерії. Мало того, що ремонтники люки залишили на рівні з асфальтом, та ще й просів сам чорновий шар покриття. Мер запевняє, що таку роботу підрядника департамент міського господарства не прийматиме. Всі роботи, де є пошкодження, вони не прийняті, вони не оплачені департаментом міського господарства. Епізоотична ситуація з африканською чумою свиней на Іршавщині під контролем. Принаймні, так запевняють працівники Продспоживслужби району. Нагадаємо, виявили тушу дикого кабана 17 червня неподалік села Кам'янське в урочищі Китері. Після лабораторного підтвердження діагнозу у 3-кілометровій зоні ввели карантин, а на території 10 кілометрів фахівці моніторять населені пункти та здійснюють обхід мисливських угідь. Детальніше про профілактичні заходи у сюжеті. В урочищах Китерів та Гаростаж – це 3-кілометрова зона від вогнища спалаху африканської чуми свиней – з 21 червня карантин. А територія до 10 кілометрів, куди входять 4 населені пункти – села Кам'янське, Хмільник, Воловице і Бугаревице – під наглядом фахівців. Наразі жодного випадку інфікування тварин тут не зафіксовано. У мене маленьке ще, так що я ще не бою. Захворіє та захворіє. У нас нормально, що це таке не чули, що є чума, щоб і не чули ліпше. Для нас нічого боятися. Я реагуюся мало не так, як має бути. Просто, розумієте, є, буде за висновок від лікарів, і будемо робити тоді вже висновки. Буде якісь заходи себе приймати, будемо щось, може, вдома якісь профілактичні заходи, маю йду хлорково обробляти або з розтворами приміщення. Так, вугільні площадки. У мене все таке. Я фактично цілий рік я роблю профілактичні заходи. Є коврик, обробляю найбільше хлорку. Або беру з аптеки такий дезраствор. То кожен має так робити. На даний момент свиней в нас немає, але маємо бажання купити, так що збираємося купляти. Хоча кажуть, що є в нас чума, але то неправда, бо я не чула, наприклад, що десь був падіж. Нагадаємо, 17 червня місцевий єгер під час обходу мисливських угідь біля залізниці в урочищі Китерів неподалік села Кам'янське виявив дохлу тушу дикого кабана. То була свиноматка, кілограм 50-60. Но при обході я її знайшов і дав знати своєму начальнику, начальник дав знати ветлікарям, ветлікарю я почекав, ветлікарі прийшли.
з всіма надобностями, інструменти, взяли аналіз. Після аналізу я взяв 8 скати, свиню спалили, закопали, обсипали хлорком. І на цьому точка. У Держпродспоживслужбі Іршавського району діагноз підтвердили. З відібраного ПАТ-матеріалу було виділено ДНК вірус африканської чуми Львівської регіональної лабораторії ветмедицини, де є встановлено діагноз африканська чума, проведено Державну надзвичайну протиепідеміологічну комісію при Іршавській РДА, де було встановлено карантин. На дане урочище, де знайдено труп, це є урочище Китерів, і найближче до нього сусіднє урочище Гарастаж. Щодня місцеві єгері обходять території у зоні ризику. Населені пункти для епізотичного обстеження дворогосподарств та мисливські угіддя, адже ще один дикий кабан живе у цих лісах. Вже 10 мільйонів українців обрали собі лікарів, тобто майже кожен четвертий громадянин. Таку статистику навела очільниця МОЗу Уляна Супрун. Областями-чемпіонами з вибору лікарів стали Вінницька, Полтавська, Харківська, Чернівецька та Житомирська. А от пацієнти Сумської, Закарпатської, Черкаської та Одеської областей пасуть задніх. До 2019 року всі державні чи комунальні медзаклади первинки мають перейти на нову модель фінансування, а отже піднятися до нових стандартів надання послуг. Важливо, щоб місцева влада розуміла, що гальмування автономізації закладів і забезпечення потрібним оснащенням заважає громадянам отримувати якісніші медичні послуги, а лікарям – кращий заробіток, наголосила Супрун. Парубій підписав закон про нацбезпеку. Згідно з законопроектом, передбачається призначення цивільного міністра оборони. Проект закону визначає перелік фундаментальних національних інтересів. Закон про національну безпеку фіксує витрати на оборонний комплекс. Відтепер це 5% від ВВП. А це близько 15 мільярдів гривень на рік. Стратегічне та середньострокове планування, розробка концепцій і оборонного замовлення йтиме через РНБО. За словами парламентарів, ухвалений законопроект має наблизити Україну до стандартів НАТО в питанні управління сектором безпеки та оборони. З 25 червня 2018 року електронна абонентська книжка ПрАТ «Закарпаття-Обленерго» працює за новою адресою в мережі інтернет. Відтепер доступ до неї можна здійснити за прямим посиланням «Pay-Закарпат-Енерджі». Також перейти на електронну абонентську книжку можна з корпоративного сайту ПрАТ «Закарпаття-Обленерго». Користуватися абонентською книжкою можуть як побутові споживачі, так і непобутові. Це суб'єкти підприємницької діяльності. В конференц-залі у ЖНУ відбулася прес-конференція з нагоди початку проєкту вдосконалення стратегії зниження ризиків стихійних лих в Закарпатській області. Головним об'єктом проєкту стали закарпатські соляні шахти у селищі Солотвино, які у 2007 році були затоплені, сформувавши масивні карстові провалля. Чи можливо розробити сучасні системи менеджменту ризиків стихійних лих, дізнавалися наші журналісти. Проект вдосконалення стратегії зниження ризиків стихійних лих в Закарпатській області журналістам представили його фундатори, а саме експерти цивільного захисту країн Європейського Союзу. Передусім вони розповіли про свою місію в області, яка полягає у розробці скоординованого з громадами плану дій для зменшення ризиків стихійних лих. Цей проект фінансується Європейським Союзом та стосується зниження ризиків стихійних лих в Закарпатській області. Тут ми вже провели дві місії, які тривали більше 3 тижнів, та складали 16 експертів. За результатами роботи місії ми сформували та надали обласній владі звіт, який також містить певні рекомендації щодо запобігання стихійних лих. Головною роботою проекту стане відома проблема Солотвинського солерудника. Карстові провалля, які утворилися, та ризики утворення нових. Ставить стихійне лихо на перше місце в області. Разом з українськими фахівцями міжнародні експерти вже мали змогу відвідати непрацюючий солерудник. Робота місії була спрямована на те, щоб визначити основні напрями відновлення системних досліджень, які мають бути основою для прийняття рішень обґрунтованих, які дадуть можливість принести інвестиції і розвиватися регіону. Варто відзначити, що проект не передбачає фінансового механізму подолання стихійного лиха. Як наголосили його керівники, тут мова йде тільки щодо вироблення стратегії управління ризиками стихійних лих. В подальшому з остаточними результатами роботи можна шукати шляхи фінансування. Головним фінансовим донором якого повинна стати сама держава, із можливим залученням грантових коштів.
Основним результатом проекту буде не залучення коштів, а формування плану, що саме потрібно робити, або ж як саме можна залучити інвестиції. Тобто відповідальність за фінансову сторону лежить в більшій мірі не на нас, а на державних органах влади, як обласної, так і центральної. Робота місії розпочалася в березні цього року та триватиме впродовж наступних 2 років. Остаточні ж результати роботи будуть представлені у лютому 2020 року. Рада Євросоюзу затвердила програму макрофінансової допомоги Україні обсягом 1 мільярд євро. Проти такого рішення з 28 країн проголосували лише представники Угорщини. При цьому для виділення коштів Україні одностайності потрібно не було. Достатньо було 2/3 голосів. Додамо, що рішення ЄС не відкриває шлях до негайного отримання макрофінансової допомоги. Це відбудеться після виконання умов, які будуть прописані в меморандумі. З 1 липня 2018 року підприємства торгівлі і сфери послуг у разі відсутності монет дрібних номіналів здійснюватимуть округлення загальної суми чека під час розрахунків готівкою, нагадав директор Департаменту грошового обігу Національного банку України Віктор Зайвенко. Як повідомлялося раніше, НБУ ухвалив рішення припинити карбувати монети дрібних номіналів – 1, 2, 5 та 25 копійок. Всі ці номінали розмінних монет будуть і далі перебувати в обігу, однак у подальшому готівковий обіг не поповнюється. Змінюватиметься новими монетами зазначених номіналів. Відповідно, з 1 липня в Україні будуть застосовуватися правила округлення загальних сум готівкових розрахунків. Сума чека, яка закінчується на 1,4 копійки, буде округлюватися у бік зменшення до найближчої суми, що закінчується на 0 копійок. Сума, яка закінчується на 5-9 копійок, буде округлюватися у бік збільшення до найближчої суми, яка закінчується на 0 копійок. В Києві відбувся загальнонаціональний форум під назвою «Незалежні суди та вільні ЗМІ. Розширення можливостей співпраці». Аби залучити якомога більше представників судової гілки влади, мас-медіа та громадськість, захід проходив у режимі онлайн-трансляції у всіх областях України. В Ужгороді до форуму долучились і наші журналісти. Співпраця третьої та четвертої гілки влади, а саме суддів та ЗМІ – мета загальнонаціонального форуму, який вдруге проходить у Києві. За допомогою онлайн-трансляції стати учасником заходу мали нагоду не тільки в столиці, але й в усіх областях України. Закарпаття не стало винятком. Тож в Ужгороді до дискусії долучилися судді-спікери, прес-секретарі та працівники апаратів суддів з усієї області. Зараз йде така трансформація і зміна запросів суспільства щодо отримання інформації. Під час форуму керівники судових установ країни разом із міжнародними експертами та представниками інформаційних агентств намагалися проаналізувати результати співпраці в контексті судової реформи. Також в ході дискусії присутні шукали інструментарій щодо наповнення інформаційної платформи якісним контентом. Це новітні, кажуть, потреби. Наразі утверджується слово про те, що суди, взагалі судова діяльність базується на принципах гласності та відкритості, доступності. І в цьому вивчають, вказуємо, передовий досвід, який мають. Ну, це крок за кроком утверджуємо це. Серед важливих нововведень щодо відкритості судів форум виділив сервіс онлайн-трансляції судових засідань. Нововведення є досить зручним, адже не виходячи з дому, кожен громадянин, маючи доступ до всесвітньої мережі, може стати учасником судового засідання за допомогою онлайн-трансляції. Більше того, кваліфіковані правозахисники допоможуть розібратися із юридичною термінологією, коментуючи хід судового процесу. Транслюються не всі судові засідання, а тільки ті, котрі мають суспільний інтерес і суспільний резонанс. В такому випадку, власне, особа або учасник справи, в тому числі і журналіст, може звернутися до суду з метою проведення відповідною заявою щодо проведення власне судового засідання в онлайн-режимі. Також ще існує функція не тільки транслювати судове засідання в онлайн-режимі, а коментувати дане засідання. Форум проходив не тільки у форматі виступів спікерів. Більшість часу учасники мали змогу проводити дискусії, вносити свої пропозиції та міркування. Долучаючи до цього процесу, також присутні через відеозв'язок регіони. Ужгород опинився аж на 18-му місці в рейтингу по комфорту серед 22 міст України. Переможцем цього року став Харків, який набрав 67 балів зі 100 можливих. На другому місці Вінниця – 61,5 балів, на третьому – Київ – практично 56 балів. Замикають першу п'ятірку Львів і Одеса. Якість життя в містах оцінювали за 7 критеріями. Економічне становище, легкість пошуку роботи і можливостей для отримання освіти, оцінка якості
якості муніципальних послуг містянами, перспективи для ведення бізнесу, безпека проживання, транспортна інфраструктура та екологія. Напередодні Дня Конституції України керівник краю Геннадій Москаль вручив нагороди закарпатцям, відзначеним на державному рівні. Серед нагороджених, зокрема, ті, котрим президент України своїм указом присвоїв почесні звання – заслужений лікар України, заслужений винахідник України та нагородив орденом за заслуги. До річниці Конституції України, щоб вручити від імені президента України державні нагороди, які ви заслужили своєю працею. У числі нагороджених і 11-класник Валентин Фречка з села Сокирниця Хуського району, який винайшов унікальний метод виготовлення паперу із опалого листя і переміг із цим проєктом на кількох міжнародних змаганнях. Я стояв тут минулого року і була ціль отримати цю нагороду, але не тільки її, а і визнання самого Закарпаття. Розвіяти стереотип, що перемагають тільки ті, які навчаються і виростають у великих містах. Мені вдалося по всіх параметрах розвіяти не тільки в межах нашої держави, а й за її межами. Урочисте зібрання з нагоди відзначення 22-ї річниці Конституції України відбулось на площі Народній в Ужгороді. Участь у заході взяли керівники Закарпатської області та міста Ужгород, представники дипломатичних установ, очільники обласних відомств, молодь та громадськість. Мої колеги знають більше. «321 голос за». 28 червня 1996 року депутати Верховної Ради прийняли Конституцію України. За цим процесом тоді слідкувала вся країна. Це стало останнім аргументом для тих, хто сумнівався у незалежності нашої держави. Тоді біля екранів телевізорів всі переживали і чекали цього, безумовно, історичного дня. Я пригадую, коли її приймали у ту ніч у Верховній Раді, то ми прикипіли до екранів телебачення, тому що вже неможливо було більше чекати того, що творилося у тодішньому складі Верховної Ради. А країна, яка задекларувала свою незалежність, мусила мати уже змінену нову державну конституцію. У той час на документ громадськість покладала великі надії, як, власне, і по сьогодні. Зауважують, що хочеться, аби конституції дотримувалися усі і кожен, щоб її сила була не тільки на словах та папері, а й на ділі. Виконується не в повному об'ємі. Значить, це свято, наше свято, це майбутнє, наше майбутнє наших дітей. Конституцію треба соблюдати, треба жити нею, і я радий, що у нас є своя конституція. Я дуже добре пам'ятаю День Конституції радянських часів. І мені би дуже хотілося, щоб День Конституції і слово «Конституція» важило для нас те, що важило колись. Щоб це був не просто звук, а щоб це ти дійсно відчувала, що це є документ, який захищає твоє життя і твою позицію. Кожна людина має право на життя, роботу, ну, щось в цьому плані, так, і на самовизначення. І саме Конституцію України вважають у світі однією з кращих. У документі передбачено права і обов'язки громадян України. Розділи про територіальний устрій нашої держави, правосуддя, а також Верховну Раду, президента та органи місцевого самоврядування. Основний закон, Конституція – це є основний наріжний камінь, на якому будується вся державність України. І фактично те, що її дуже важко змінити, дає нам можливість рухатися вперед. Прийняття Конституції, початок незалежності запевняють священнослужителі. Владика Ніл відзначає як одну з важливих статтю про сім'ю. Нам, як церкві і як пастирям, дуже до серця є та стаття, яка говорить про те, що сім'я – це є союз чоловіка і жінки, а не то, що хочуть вести останнім часом щось там придумувати, щось міняти. Не треба нічого міняти, тому що цей вираз, він є такий біблійний, є прекрасний і дуже духовний. Ну, але також багато іншого. Те, що говорить про те, що в нашому суспільстві повинна бути справедливість, що перед законом всі є рівні. З нагоди 22-ї річниці біля пам'ятника великого українського поета Тараса Шевченка зібралися десятки громадськості, щоб разом відзначити державне свято. Аминь!
Звідси колона рушила набережною до пам'ятника першого президента Карпатської України Августина Волошина. Зазіхав на територію нашої держави та наші права, українці довели собі та всьому світу, що не дарма перша стаття говорить – Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Червня, 15-та річниця перенесення мощі блаженного Теодора Ромжі. В кінотеатрі «Перемога» в Мукачеві демонстрували фільм про життя та мученицьку смерть владики. В ефірі нашого каналу фільм можна буде переглянути у четвер о 20:00. А поки про сеанс розкажуть мої колеги. «Теодор – дар Божий» – документальний фільм про долю єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Блаженного католицької церкви. У 28 хвилинах фільму, який на великому екрані демонстрували у кінотеатрі «Перемога», що в Мукачеві, розповідається про відданість Теодора церкві та боротьбу за її збереження. Думаю, що вдалося їм в тих 28 хвилинах якби так взяти разом про життя блаженного нашого священного мученика Теодора і про ті події сумні, які відбулися 70 років тому назад, коли його було вбито жорстоко. Ну і також про те, як церква вийшла з катакомб. Особливе значення цей фільм та постать Теодора Ромжі мають і для отця Василя. Пам'ять блаженного священномученика Теодора Ромжі для моєї родини вона є в особливий спосіб, святкова, тому що ми в підпіллі ще жили вірою тим, що блажений священномученик Теодор Ромжа мені особисто падеться далеким родичем по маминій лінії. І моя рідна сестра, яка є монахиня вже 3-й десяток у монастирі, вона взяла на честь пам'яті блаженого священномученика Теодора Ромжі монаше ім'я, так само вона носить ім'я сестра Теодора. Презентоване кіно зняте словаками за підтримки католиків із США. Два роки тому оператори католицької телевізії Словаччини, яка називається Lux, брали участь у пішої ході, пішому паломництві з Хуста до Великого Пічкова нашої молоді. Їм так сподобалося, що вирішили не лише зробити якусь коротку репортаж про це паломництво молоді, яке завжди останній вікенд, останні дні серпня, місяця, але що зробити також фільм. Підтримала їх також католицька телебачення із Сполучених Штатів. На подію завітали гості краю та із-за кордону. Гості вже присутні, є з Риму, Італії, які збираються на святкування перенесення мощі блаженного священномученика Теодора Ромжі. Так само присутні нас преосвящений владика Мілан і інші запрошені гості, представники влади, а так само нашої громадськості, нашого міста. Два роки тому вирішили знімати цю стрічку. Показ фільму присвячений до 15-ї річниці перенесення мощі блаженного священномученика Теодора Ромжі. Виходний обряд у греко-католиків було єднозначним рішенням совєтських органів тіто інституції зліквідувати, а прирадити їх до православної церкви, яка подлягала в тому часі більшій контролі штату. А прито всі церковно-правні єдноти греко-католицької церкви були насильно ліквідовані. Послідною єднотою, де ще переживала греко-католицька церква на узимі Совєтського Союзу, була новозіскана. Саме Теодор Ромжа був останнім єпископом на волі, який міг управляти своїми священниками, які чинили опір Москві. Фунгуючим по 45-му року, а й не мала людський жодну шансу, protože проти нему стал цілий Совєтський Зв'яз з цілою ідеологією, з мільйонами атеїстичних працівників. Був то вполне нерівний бой. Поки Ромжа жив, нічого не могли зробити. І тоді радянська влада вирішила вбити єпископа Ромжу. У фільмі розповідають про ймовірні версії та наводяться факти, що підтверджують, як саме блаженний поплатився за відстоювання віри. Постать Теодора Ромжі залишила слід в історії та закарбувалася у пам'яті справжніх християн. Сподобалось. Дуже гарно було все показано. Дуже сподобався. Мій чоловік, синишин Михайло Іванович, написав
Хресна дорога Теодора Ромші. Я читала і, ну, я запоздила, наполовину прийшла, але фільм для мене дуже вражаючий, і я дуже дякую за цей фільм. І взагалі дякую за збереження, якби, пам'яті Теодора Ромші, який зберіг нам нашу церкву. Наразі диски з фільмом про блаженного Теодора у вільному доступі у Мукачівській греко-католицькій єпархії. Такими були найголовніші новини 27 червня. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Залишайтесь з ім-студіо.